Всім привіт! В сьогоднішньому відео поділюся з вами рецептом надзвичайного, дуже гарного та пухкенького макового вінка, адже незабаром Різдво і саме така випічка дуже актуальна. Готувати його зовсім не складно, як може здатися на перший погляд. У відео постараюсь детально розказати про всі нюанси, так що беремо із собою гарний настрій та починаємо готувати. Для початку зробимо опару, щоб перевірити дріжджі. Для цього в глибоку тарілку вливаємо 250 мл теплого молока. Важливо, воно не повинно бути занадто гаряче, а лише ледь тепле. Далі дріжджі я використовую пресовані 25 грамів. Можна замінити їх на сухі, але тоді беремо їх в 3 рази менше, тобто 8 грамів. Ще додаємо сюди 1 столову ложку цукру із загальної кількості та 3 столові ложки борошна також із загальної кількості. Гарно все змішуємо буквально декілька секунд до розчинення дріжджів та цукру. Тепер накриваємо мисочку рушником та ставимо в тепле місце на 15 хвилин. Далі знімаємо рушничок. На поверхні повинна утворитись своєрідна пінка-шапочка. Це говорить про те, що дріжджі якісні і гарно піднімуть наше тісто. Якщо ж пінка не утворилась, краще замініть дріжджі і спробуйте знову. До опари додаємо 1 яйце. Воно обов'язково має бути кімнатної температури. Далі всипаємо цукор 100 грамів. Та додаємо 1 пакетик, це 10 грамів ванільного цукру. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Далі борошно, якого нам знадобиться плюс-мінус 500 грамів. Все буде залежати від самого борошна, адже воно буває різної вологості, та від розміру яйця. Додаємо його до рідких інгредієнтів в декілька етапів і після кожного разу гарно все перемішуємо. Спочатку вінчиком, поки тісто ще рідке, а далі вже будемо перемішувати лопаткою і згодом руками. Борошно я вже попередньо просіяла, і ви також не нехтуйте цим та обов'язково його просійте. Так воно додатково насичується киснем, і плюс, якщо в ньому були якісь сторонні домішки, то вони залишаться на ситі і не потраплять в тісто. Коли вимішувати в мисці стає незручно, адже тісто вже доволі густе, викладаємо його на робочу поверхню. І на цьому етапі додаємо пів чайної ложки солі та присипаємо ще борошном. Продовжуємо вимішувати руками. Нам необхідно досягнути такої консистенції тіста, щоб воно було дуже ніжним та злегка липкуватим. Як я вже казала, для цього вам може знадобитись більше борошна або менше. Завжди орієнтуйтесь по тісту і не забивайте його зайвим борошном. За необхідності, коли бачите, що тісто занадто липке, потроху підсипайте борошно, але тільки тоді, як попереднє повністю вмішалось. І продовжуємо вимішувати. На цьому етапі я вмішала в тісто майже все борошно, залишилось приблизно ще 20 грамів. Як бачите, тісто до столу вже не прилипає, до рук ледь-ледь, але не критично. Тепер нам знадобиться вершкове масло кімнатної температури 50 грамів. Тому раджу заздалегідь дістати його з холодильника, щоб воно зігрілось і розм'якшилось. Потрібно поступово вмішати його в тісто. Для зручності ділимо цей шматочок на 3 частини і починаємо вмішувати. Цей процес не з легких, адже спочатку може здатися, що масло ніяк не хоче вмішуватись в тісто, та воно ще й почне ковзати по столу. Але трошки терпіння і ваші ручки, я впевнена, обов'язково з цим впораються. Наступний шматочок масла ми додаємо лише тоді, як попередній повністю вмішався. А в кого є техніка для замісу тіста, то звичайно можна нею скористатись, так вам буде набагато легше та простіше. Всі інгредієнти додавайте у тому ж порядку, що і при ручному замісі.
Весь шматочок масла я повністю вмішала і бачу, що тісто стало надто липке та навіть рідкувате. Тому поступово додаю ті 20 грамів борошна, які залишились, і вимішую до того моменту, поки тісто стане більш слухняним. Ви також не бійтесь додавати борошно, якщо тісто дуже липне до рук, але потрошку, невеликими порціями, і контролюйте консистенцію, щоб воно не вийшло занадто тугим. Воно має бути дуже м'якеньким і злегка липкуватим. Загалом у мене пішло всі 500 грамів борошна, і структура тіста мене влаштовує. Зараз необхідно його ще повимішувати руками або в комбайні хвилин 10, можна навіть більше. Тим самим покращується структура тіста, в ньому краще розвивається клейковина, і в результаті ваші вироби будуть пухкенькими, повітряними та волокнистими. Також при замісі орієнтуйтесь на робочу поверхню. Вона повинна бути сухою, без залишків на ній налипшого тіста, і воно легко від неї відлипає, і від пальців також. В результаті ось таке тісто має у вас вийти. Як бачите, воно неймовірно ніжне та м'якеньке, не забите борошном та ледь-ледь прилипає до рук. Тепер беремо глибоку тарілку та змащуємо дно і боки рослинною олією чи вершковим маслом. Викладаємо сюди наше тісто. Накриваємо харчовою плівкою та рушником і ставимо підходити в тепле місце без протягів на годину-півтори. Я ставлю в духовку при 30 градусах. За цей час можна приготувати начинку. В мене буде макова, я її готувала заздалегідь. Посилання на рецепт зараз на екрані і також залишу в описі під відео. Як бачите, вона дуже густа і пластична, саме те, що потрібно в начинку. Її нам знадобиться 300 грамів, а тут у мене 600, тому залишаю половину, а решту можна заморозити. Тепер, щоб вона була ще більш стабільною і трималася купи, додаю до неї білок яйця. Жовток нам знадобиться пізніше на змащування пирога, тому викладаємо його в тарілочку, накриваємо зверху плівкою та поки прибираємо в холодильник. Перемішуємо макову начинку з білком до однорідного пастоподібного стану. Білок додавайте за бажанням, адже сама начинка і так досить стабільна, і лише у ті вироби, які будуть випікатися. Якщо ви будете робити, наприклад, млинці з маком, тоді білок додавати в начинку не потрібно. Далі присипаємо борошном робочу поверхню і викладаємо наше тісто з миски. Воно гарно вибродило і в результаті легко з неї випадає. Трохи обминаємо його, випускаючи бульбашки повітря, та розтягуємо руками, формуючи прямокутник. Далі скористаємось качалкою. Присипаємо її борошном і розкачуємо тісто в прямокутний пласт. Товщина має бути приблизно пів сантиметра. Щоб прямокутник вийшов з рівними краями, можна допомагати руками, трохи його підрівнюючи з боків. У мене вийшов прямокутник зі сторонами 40 на 35 см і товщиною пів сантиметра. Тепер викладаємо на нього нашу макову начинку з миски і рівномірно її розподіляємо по всій поверхні, ніби розтягуючи. До дальнього краю не доходимо 2 см, щоб потім можна було його защіпити. Звичайно, що замість маку можна використати будь-яку іншу начинку. Це може бути шоколадний крем, посилання на його рецепт зараз на екрані, нутелла, згущене молоко або ваш улюблений джем. А якщо вирішили зробити пиріг з начинкою цукор плюс кориця, то попередньо змастіть пласт тіста шматочком м'якого вершкового масла, щоб суха начинка на ньому добре трималась. Починаємо скручувати наш прямокутник в рулет. Основну увагу приділяйте на самому початку, стараючись скрутити тісто в цьому місці якомога тугіше, але занадто сильно також не перетискайте. Головне, щоб робоча поверхня була присипана борошном, адже тісто дуже ніжне і може до неї прилипати. Додатково присипаю стіл борошном і переношу на нього наш рулет, щоб далі було зручно з ним працювати. Тепер защіпуємо край, який ми залишали без начинки. Проходимось руками декілька разів для того, щоб тісто міцно трималось.
Притискаємо шов і перевертаємо, щоб він опинився внизу. Якщо рулет по товщині вийшов нерівномірним, додатково проходимось по бокам руками і підрівнюємо. Далі нам знадобиться гострий ніж або шпатель для тіста. Починаємо розрізати наш рулет рівно по центру, але не до кінця. Як бачите, макова начинка досить стабільна та залишається всередині і не викришується. Залишаємо 2 см з одного краю. Тепер обережно вивертаємо шви зрізом догори. Далі беремо за один край тіста і переплітаємо його з іншим. Потім інший край так само накладаємо зверху і так до самого кінця. Нічого складного, все максимально просто. Головне, обирайте не дуже рідку начинку, щоб вона не витікала і не забруднювала стіл та саме тісто. В нас вийшло щось на зразок подвійної косички. Тепер сформуємо з неї вінок. Скручуємо нашу косичку по колу, а краї защіпуємо міцно один з одним. Один край косички я кладу зверху, а інший підкладаю знизу. Защіпуйте ретельно, щоб краї міцно тримались і не розклеїлись під час випікання. Підготуємо деко, попередньо застеливши його пергаментом. Обережно переносимо на нього наш вінок. Тут будьте дуже обережними, можна скористатись тим же шпателем, щоб було простіше, або формувати вінок одразу на пергаменті і потім просто перенести його на деко. Трохи підрівнюємо його і накриваємо зверху харчовою плівкою. Прибираємо ще на 20 хвилин в тепле місце. Далі дістаємо жовток з холодильника, який ми залишали, і змішуємо його зі столовою ложкою молока або води. Змащуємо ним пиріг для красивого рум'яного кольору, але лише в тих місцях, де немає начинки. Гарно проходимось також з боків. Там, де жовток потрапив на пергамент, можна витерти серветкою, щоб він потім не підгорав в духовці. Ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку, режим верх-низ плюс конвекція, можна просто верх-низ, на 20-25 хвилин до підрум'янення. Різдвяний пиріг готовий. В моїй духовці він випікався 25 хвилин. Ось так він повинен зверху гарно зарум'янитись. Зараз залишаємо його охолонути на деку. Якщо будете випікати такий вінок на Різдво, то перед подачею на стіл посередині можна поставити та запалити свічку, адже його форма якраз це дозволяє. Він виглядає досить незвично та по-святковому і неодмінно прикрасить ваш святковий стіл. Та й взагалі випічка з маком на Різдво – це давня традиція, то чому б не урізноманітнити її, приготувавши такий пиріг у формі віночка. Тим паче він виходить не тільки гарним та рум'яним зовні, а ще й дуже смачним. Тісто м'якеньке та пухке, а макова начинка прекрасно його доповнює. Хоча він буде смачним з будь-якими солодкими начинками, так що можна сміливо експериментувати. Сподіваюсь, вам сподобався рецепт і ви приготуєте такий пиріг на Різдво. З нетерпінням буду чекати на ваші відгуки в коментарях. Також ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на мій канал. Це буде найкращою подякою за мої старання. Бажаю вам теплих свят у затишному родинному колі. Готуйте з душею та любов'ю, і ваші страви завжди будуть смачними. До зустрічі!